Ты только что-то выливала в окно? Да, вот только что выливала что-то минут 20-10 назад. Зачем ты это делаешь? Ну, мама, не надо, потому что люди пишут в группе, жалуются. И куда ты тюльпаны деваешь? В окно выбрасываешь. Ну, люди жалуются, тюльпаны развешаны по деревьям. Говорят, есть мусорные ведра. Зачем выливать? Стикеры от лекарств летят. Ну зачем ты так? Если ты лекарство выпила, выкинь мусорное ведро. Зачем ты кидаешь в окно? Это не мусорная яма, мама. Там живут люди, у них открыты балконы, им залетает это все, понимаешь? Не делай так, ни воду, ничего не выливай вообще. Окно для того, чтобы проветривать. Ни пыль вытру, не надо этого делать. Люди пишут в группе, жильцы 58-й квартиры, перестаньте выкидать мусор в окна. И выливать воду. Все, давай. Давай. 58-й квартиры. Может, перестанете выбрасывать и выливать все с балкона. Для этого есть мусорное ведро и баки. Я сразу пишу. 58-й квартире живет моя мама. Странно, что туда выбрасывается и вливается. Но только что вылетело что-то. Блистеры от лекарств лежат на подоконнике. Тюльпаны по деревьям развешаны. Я говорю, поговорю. Вы прям видели, что оттуда? Если что, извините. Я стояла на балконе и начала что-то литься. Записки. Женщина дальше пишет. Я стояла на балконе, начала что-то литься и капать на голову. Посмотрела вверх и увидела, что это с последнего этажа. Такое не первый раз, к сожалению. Я, ну, ответила мне спасибо, что я поговорю. Поговорю. Я говорю, прям видели, что оно оттуда, да. Я говорю, уже поговорил, что выливала, ответ воду простую. Я говорю, думаю, больше не будет из-за цветы или за лекарства тоже. Ну, зачем это делать? Зачем? Зачем в окно что-то выливать? Там живут люди. Что за бред? Ну, дело, когда прикол, ты снимаешь видео, там еще понятно, когда ты это там что-то... А когда просто это каждый день, ну... Фу, господи, ну, она поняла. Она не будет делать. Здравствуйте. Боже. Вот это да. Вот это встреча. Здравствуйте. Сколько лет, сколько зин, сколько зин, сколько лет, сколько зин. Да. Привет, мам. Привет, зачек. А что ты здесь ползала, чешу, что тут такие что? Ничего. А что ты на ногах? Ничего, нормально. Здравствуйте. До свидания. А что у тебя штаны, в чем они? Це от стірки, синок. Я їх тільки зняла, вони чисті. Як ото чіпляється, знаєш. Я витрушувала, витрушувала, все равно. В групу сьогодні пишуть, в групу. Що жителі 58-ї квартири, хватить кидати з окна мусор і воду вливати. Ніхто нічого не кидає. З 58-ї квартири. Це ж наша квартира. Ваша квартира. А я кажу, а хто там? А я говорю, там моя мама живе, ти написав одразу. Дзвоню, виливала воду, виливала тільки. Для чого? Воду виливала. Ну, чоловік стояв. А мам, ти що, з ума сошла? Чоловік стоїть, їй на голову льється вода. Ну, на голову. Мам, ну, я дивлюсь, нікого. Чоловік стояв на балконі, а ти почала лити. Оно льється на голову. Да, да, здравствуйте. Хто вам сказав, що в вашій квартирі повісився парень? Та це я пошутив, мам. Це хороші його шутки. А я тоді, бо я маму розіграв. Я ж смотрю, думаю, откуда он взял? Квартира эта горела. Я знаю, это же две женщины, которые были. Горячую, да и не горячую. Ну ту. Горело, горело. Горела квартира. Горела она давно, еще до того мужика, да, який был. Да, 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 но никто не... Я думаю, ни хрена себе, всю жизнь... Такого не знала, да? Вот рядышком квартира, там умерла женщина, несколько суток лежала мертвая. И Динка... В каком? 59-й, наверное, там, где Валентина Афанасьевна была, да? Да, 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 да. Ее ж не могли долго продать, потому что... А Валентина Афанасьевна потом купила. А Димка с братом еще, Валерка был жив, они ее выносили. Уже пошел по подъезду запах. Так, ой, кошмар. И мы видели, как из окна выкидали не постель, одеяло. Это с... Да, с той квартиры. 59-й. Привет, Эр. Привет. Ну что, кто-то... Да, это сейчас шутив, кажу. Тут жила одна женщина, Таня ее звали. А сожитель был Сережа, говорю, на 11 лет младше. Это ж у мамы таке было. Это ж специально ее разыграл. Кажу, було троє дітей. Це він на мене все пре і показує. Та не пре, ну я подумав. У мене сестра не пропускає ні одного твоєго відео. І мені тоді дзвонить. Алла,
Самвел это, просмотри, потом бац-бац мне, смотрю, раз, два, три, четыре, пять, шесть, все свои ведухи, и я уже тогда листала. Тогда уже все. Да. Думаю, никто... Не, никто не умирал. Я знаю, что она была горевшая, мне рассказывали, но она, я ее покупал, когда она уже не горевшая была, там жил человек, мужик. Ну, так это сколько лет прошло? Сколько лет, 30 часов. Вот. И когда тут тушили пожар, во-первых, тут дыма было не продохнуть. И квартира однокомнатная, что под вами, вся была залита, потому что мне позвонили. А я не знала, а сосед позвонил, я ж рядышком, он говорит, Алла, спасай. И тетя Надя еще была жива. Я говорю, так а что спасать? Ложите тряпки, ложите миски, все, я свои миски. А кто там жил? Там мать с дочкой жила вроде. Где-то они сейчас прогрессивные тут живут, в этом доме, по-моему. Ты имеешь в виду изначально? Да, да. Лена выходит, она такая высокая, с белым хвостом, высокая, стройная. Она преподает художественную гимнастику. Вот, она жила там, брат, ну, это Дуся жила и двое деток. Сын у нее погиб в автомобильной катастрофе, а Лена, ой, а Наташа вышла замуж. Вот, но они поменялись, они вот в этом подъезде. Так я не пойму, хорошо. А сколько дому 50, какого, 56-го года? 62-го. Да не. 55-го, казалось. Не, мой 64-го года дом. Она 65-го. О, 65-го. Вот это правильно. 65-го, потому что вы первые, да. Мы за вами. Да. Вот это, а тут же вода тоже была, да, вода. Нет, ну вода чуть дальше была. Дальше. Ну, это говорят, где магазин мяса, да, уже была, был пляж и вода. Было. Пляж вот там дальше был. Пляж был дальше, напротив артемовских домов, вот этих красных. Ага. Напротив красных артемовских домов был пляж. А вот тут, где детский сад за вами, там был частный сектор, и уже эти дома подмывались Днепром. А-а-а. То есть Малиновского вот этого не было ничего? Да, конечно. Не было ничего. Нет. Мы выходили на балкон, и нам видно было, как на лодочке шастали. Да. Здравствуйте. Так что не-не-не. Да, это да. Вот тетя Нина, тоже старший, самый старший житель. Долгожитель наш, да? Да. Да, тетя Нину надо замуж выдавать. Что это такое? Сидит одна на лавочке, скучает. Надо замуж. Тетя Нина. Видишь, как она приодета красиво. Красиво, конечно. А я говорю, красивый кужешок, она теплый. Тепленький. Надо найти хорошего хлопа тете Нине. Есть. Есть, да? Самое, и звонят это самое. Да. Кажу, выливала воду, а человек стоит на балконе, ма. И льется вода на голову. Да. Ну разве так можно? Да. Она каже, я чую, что закапало. Бачу с вашей квартиры. Каже, на деревьях, все деревья в тюльпанах. Ты что, тюльпаны выбрасываешь в окно? Я те тюльпаны. Ну ты что, дарят мне на спектакле? Да, шо... мама, я вынесла сегодня. Ну, мам, ну как ты вынесла, как на деревьях висят тюльпаны? Хай висят, то значит раньше. Ну нельзя цього делать. Он тетя Нине спроси, можно з балкона щось виливати? Оно ж попадає, виливає з балкона. Воду щось, тюльпани кидає, а люди, ну, пишуть в групі вдома. І кажуть, хто живе в 58-й квартирі, що ви там викидаєте? Ну я извинился, кажу, це мама, наверное. Ну нічого страшного. Тогда точно, каже, виливала воду. А цвітов, зачем? Я тюльпани покладу. Ти ж отак, ти отак вилила, а ну може на балкон комусь попасти. Ну я ж дивлюся, ніхто не проходить. Ну унітаз вилить, та й все, да, що там. Цвіти в мусорку. Для чого ти виливаєш? Не виливай, бо люди жалуються. Все, ти сказав уже. Ну люди не то, що жалуються, просто кажуть. Ти мені днем казав. Не надо. Да, я скажу, що я чуть не забула. Ти Марину поздравив? Поздравив, да. Вона нічого тобі не казала? Нічого не казала. Вона сказала, якщо Тетяна Васильівна буде вірити, я теж туди приїду. Ну так, мама, а що ти мені кажеш? На Пасху. Я на Пасху не знаю, де я буду взагалі. Ну так, от, я ж так і кажу. Я, все залежить від Самвела. Зараз таке время, що дожити треба, я буду думати за Пасху. Ну все правильно. Ну, люди сказали, я тобі передаю. Ну хорошо, рішайте це, мені що треба зробити? Нічого, щоб живі всі були, на машині поїдемо. Зустрінемося Віри. І з нею. Вона не хоче сюди. Тому що ти знаєш, що не хоче. Чого? Вона коса на камінь. Ну, а хто ще що хоче? Ніхто нічого. Ну так було сказано. Моє діло передати, а там будемо дивитися. Я на Пасху вдома. Ви можете брати таксі, їхати на Даїри, в Запорожжя, в Москву можете їхати, куди хочете. Куди
не хочете, да? Харьков. С такси, ого. С Мариной, с Надей вместе. Ага. Тільки не вдвох їх. Ну а що, мені що, я буду, я що буду? Нічого. Таке. Надя буде вдома Пасху, сказала. І я кажу, і ми, мабуть, вдома. Ну, якщо... А Іра Марину приглашала на Пасху? Не знаю. Ну так, а що ви кажете? Іра ну, приглашала? Іра скаже, може, я хочу в кругу сім'ї. І все. Ну так, да, це такое було. Вони рішають, вже воду каламутять. Ще до Пасхи дожити треба, вони вже воду каламутять. Ну, не я каламучу. Це було передано, щоб мені сказати. А не треба мені, таке навіть не передавати. Я приїду, поїзд прямий ходить, а Гена... Ну це рішайте, ой, це рішайте самі, щоб Гена зустрів. Ще Надька туди, а Надька теж туди приїде з торбами. А чого це вона приїде? Ну як? А чого ж вона пропустить? Вона приїде теж туди. Чим вона хуже? Та не треба мені ніхто. Ну ото ж так і треба казати. Через дві неділі й тут, а та ніколи вона не надоїдала. Вон хазіна скаже, коли вона приїхала на 9 мая, тобі халат привезла, коробку конфет, сладості, до мене приїхала. 4 часа побула і до свидання. Бачиш, тетя Ніна, раз і убрала мусор, убирає, то діє, щось діє. Хто? Тетя Ніна. Бачиш? Ну, він пакетик взяла, щоб мусор убрати. Бачиш? Ну так і що. От, бачиш? Палочкою, чоловік мусор не відрузив. Я кажу, уборщик, Ніна каже. Не... Должен, а он, бачите, тетя Ніна делает. Кто дома оце работает? А ты цветы на деревья? А ці дівчата ні. Я не ожидала, що вона могла викинути. Она ведь на цветы бере з балкона швырь. Да, ну. Щоб... Потом от таблеток вот эти блистеры, чай, вот эти вот, да. Что таблетки пьешь, отрезала, выпила, а это выкинула в окно, а людям на подоконник залетает. Ну ты что, в селе живешь, чи что? Ничего не выкидает. Нельзя в окно нічого кидати, ні пиль, нічого. Ну, я почула, ти мені ще утром казав. Mm. Я тебе почула. Для чого це позориться? Ну ж стидно. Я тебе почула, все. Таке. У мене пакети є, без кінця купляю. Оце ти мені приніс такого голубоватого цвіту. А то треба було брати, ну їх нема зараз таких. Я сама була в АТБ. Сиреневого цвіту, тверді. А голубоваті такі в чорні. Тоже тоненькі. От вони молодці, ця пара, да? Вон кормять котов. Вон там котов, ага, там чорні, там наші сусіди. Вон там чорна кошка вже кормлять, і м'ясо вон нарубали. Молодці, така пара хороша. Собачок прогуляли, а тоді нарубали на тому пінку косточок. А як собака, я не пойму, Зіна каже, я не держала, не знаю. Як собака? Тебе язик єлі во рту поміщається. Язик єлі во рту поміщається. Чого? Сахар, мабуть, високий. Чого, не пам'ятаю, поміщається. Самвел, скажи, як собаки кості оті, а? Які собаки? Отрубають. Ну, ось маслаки, на втором этажу дві собаки, два кота, ну, одна шо? Комнатна квартира. Вірив отой, ти ж знаєш. Ну так, да, і що? От він тільки що рубав ножом здоровим тисаком. Собака, як оті кості тут є? Обгладують просто і все. Ну так кажу, мабуть, обгризають, і все. Проварюють, може м'яко. Ну собаки тягають ті кості, їдять та і все. Гризуть зуби, точать. Ну ясно, ну вони ж вони. Не їдять той. Ну це якби ти з'їла, собака не з'їсть. Ти б перекусила. Вона більше крепші зуби. Так виходить. Зіно, у вас все хорошо? Ну поки так, зубами зайнялася. Зайнялася і довго тепер. І довго, ну весь апрель буду. І я ж по 7 мая записано. Я закінчив ці зуби, осталось тільки вкрутити. И поставить коронки на те зубы, которые мертвые, без нервов. А мне надо это почистить, Самвелка. Нервы? Почистить надо это. Женщину пригласить, оце уже наросте на ногтях. Ой, який він красивий зайчик. А можна його погладити? Котик, да. Ой, мій красивий зайчик. Ось так вираз. Один чи два? Два. Оце ще його ніхто не взяв, а ставили, бач? Він такий красивий. Зайчик іди. Ось так класний. Хороший, здоровий кот, да? Ну, така пара. Чернявий. Пара хороша ця. Вони всіх собак, котів всіх кормлять. По всіх цих, да. Молодці, по два. Вони в нас переносять. Я знаю, да. І нам треба з тобою. Була переноска нова. Комусь віддав, якась ходила до його. Комусь взяв, віддав, а тоді купляв. Так, а чорті що, дома кіт. Там на цій квартирі кіт, у мене кіт. І отак оці приходять. Паски хороші, да, вийшли. Вже двічі. Куди? На ігрінь? Так.
Де паски? Паски, хоч би показав. Ну, тебе фотографію покажу паски. Спасибо. 5 пасок. Ні, тобі не можна, тобі не можна. Ну, так тобі не можна. Тобі не можна, ну, кусок. Ну, спроси тьоті Ніни, от вона нормальний чоловік. Якщо не можна, якщо у чоловіка діабет, у нього сахар височений, сосуди відмирають, вже на глаза осліпла і продовжує жрати. И хочешь сладкого, хочешь то, хочешь все. Мало ли, что ну ты хочешь. Нельзя. У тебя каждый день что-то попробовать оте, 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 и каждый день без конца. Тебе це заново надо учить, чи що? Заново лекцию. Я надоела та трава. Ну лягай в гроб тогда, что сделаешь. И їж, что хочешь. Бери ложку и лягай в могилу. Ну а як по-другому? Бери ложку, кусок хлеба и в могилу лягай. Ні хліба, ні картошки, ні вермишелі. Тебе таке заболевание. Те, що люблю, нічого нельзя. Не варити, ага. Не блички, не блички. Люба риба, яка хочеш, люба риба. Красна, зелена, синя, яка хочеш. Ікра банками. Всі фрукти чи всі овочі, які хочеш. Кромі картошки. Одну банку, другу додому дала. Раді Богу. У мене залишилося його дві баночки. Не хочу. То ти жиру бісишся. Любе м'ясо, любе риба, скільки хочеш. Їж, що хочеш. М'ясо. М'ясо. Ну так, тобі що м'ясо? Тобі картофана хочеться, картохи. Ну, картошка вкусна зараза, да? От куплю собі ці. Ну, чого воно так? Завтра чи коли піду, куплю собі ці зелені, як вони називаються? Ківі. Ківі, так. Ківі візьму. У Янки є ще така крупна, та що я ну, люблю. Ну, теж Оксана Лохіна. Пішла кормити. Ну, вона ж дорога, кота. Кріста з чим-то зараз. Там 100 грам. Цей теж он кот пішов їсти, він теж кормить. Це що я? Кормлю, ти бігає вже як кабан бігає. Всі кормлять його. Завівся зайчик. Зараз я піду до цього ж кота прогуляюсь. Та до... В клініку, так. Да. Це ж ось в анімалії, да. В стаціонарі лежить. Це ж на ігріні ходилка, як гляну, блядь, бачу. Ви бачили, яка дирка? Ну, там же серйозна дирка, вона ж не маленька. Воно гніло. Це почистили, то зараз мазять антибіотики, там може буде трошки заживати, а так ужасно, звісно. Молодець, та ні, ну просто що ж. Чарлі не всі перднуть уже в больниці. А цього кота, звісно, він же не чайний. Він до них ходить, вони його кормить. Ні, ну кормлять і то хорош. Зразу лазить, лазить, кормить. Ну, ці собаки вони прям не дай Бог. Три собаки. Вони не научені. Собаки хороші. Ну вони не знають команди. Сядь, не трош. І до стола лізуть і на руках у этого Андрея. Їй сам тоді йому дає. Отак. Алло. Сам був таке не він. Да-да. Він і їм каже, що я собак не люблю. Ну, на яку тему? Я цілую, вицілую. Чоловік на 14 років старше, бачиш? І вбирає мусор, а ти швиряєш до входу. А що я вбираю? А ти швиряєш. Цвіти, пакети, таблетки, воду л'єш від цвітів. З привітом. Хто так робить? Звісно. Ти в місті живеш чи в сараї? Та що, я що, розорвусь? Прийдеш, прийдеш, уйдеш. Єлі живий.